Дмитре, ну ось з листа такого цікавого ми починали, з листа республіканців, адресованого Білому Дому і Пентагону, що, мовляв, давайте ви нам все поясніть і будемо уже з копом допомагати Україні. Це сигнал, на ваш погляд, все ж таки більше хороший, бо готові допомагати і більше, і давати щось, що Білий Дім затягував, чи поганий, бо поки не розберемося, нічого давати не будемо? Цікаво те, що насправді дійсно я чув і одне тлумачення, і друге тлумачення. І про те, що це і поганий сигнал з одного боку, і це те, що добрий сигнал. І знову ж таки чув навіть таку думку, що це свідчення того, що от, конкретно те, про що зараз у вас йшлося, про те, що досі так і не дійшло розуміння до багатьох з політиків американських про те, що це йде велика війна, і тут починаються проведення історичних паралелей з приводу того, що бачите, коли йшла Друга світова війна, то питань якихось не ставили з приводу того, як і що давати по ленд-лізу. Не просто давали, і уж тим більше просто узгоджували союзники між собою плани, а якісь конкретика чого і як добиватися з цього. Взагалі є, до речі, ще одне тлумачення з приводу того, ну а що ви хотіли? Це ніби це нормальний бізнесовий підхід, вони ж дають гроші, вони мають розумітися, знатися, але насправді тут дійсно так не працює, тут ніяких бізнесових підходів бути не може. Особисто для мене це, скоріше, знаєте, все ж таки неприємний такий певним чином сигнал, бо дійсно війна, тим більше, що війна велика, вона просто дійсно ну, не може йти прямо розвиватися дійсно за такими планами і говорити про те, що от ви дали тут, значить це пішло на це, тут воно і так... Вся якась ну аудит американці і так проводять аудит своєї зброї, да, тобто що вони надають, яка допомога пішла і як вона йде, да, тобто в якраз в сфері озброєнь, в сфері військової підтримки це все і так відбувається. Надто конкретизувати оці плани і як і що і що через це буде отримано, це, ну, м'яко кажучи, недоцільно. Чому? Тому що це, по-перше, так скидається і на такий, і на політичне керування веденням війни з одного боку, з іншого боку, це однозначно ну аж ніяк не сприяє взагалі тут всі керуванню військами і взагалі веденню війни. А і знаєте, нам як на мене, це скоріш з огляду от на ту логіку процесу, яка відбувається з гальмуванням голосування за допомогу Україні, оці ігри, які йдуть разом з Ізраїлем, там без голосувати. Або все ж таки і до того ж принциповість позиції Джонсона, да, що не вставляти це на голосування разом з ізраїльським пакетом. Оце скидається на те, що, по-перше, не весь політикум досі зрозумів, що йде велика війна, яка загрожує не тільки, не лише Україні. І, по-друге, що, можливо, це частина якраз у цього процесу пригульмувати, бо просто ситуація складається так, що ну відверто ж ніхто не говорить, да, про те, що не будемо надавати Україні допомогу. Бо все ж таки з виміджовому плані це такий потужний удар. Ну там можливо собі можуть це дозволити такі відверті маргінали на кшталт Вівека Рамасвамі, да, який хоч і кандидат в президенти Сполучені Штати, але там розкидається українськими територіями, розказуючи, що у відповідь на те, що Росія не буде укладати угоду військову з Китаєм, воєнну угоду з Китаєм, що вони візьмуть і він визнає за нею українські території. Дмитре, а от є в цьому листі хоч би в якихось пунктах ну такий позитив для України? Припустимо, якщо є заклик там чітко визначитися щодо Криму,
Це от досяжно-недосяжно, там скільки треба зброї для того, якої зброї для того, щоб досягти цього результату. Це хороша чи не хороша історія? Ну, якщо йдеться про візію перемоги і бачення, так то це важливо чи ні? Тому що якісь рушення, за чим оцінювати? От KPI, та вони намагаються якось прописати. От що цей показник це буде успіх Сполучених Штатів, цей показник не успіх Сполучених Штатів. Чи коли існує заклик, чи однаково дивляться українці і американці на питання Криму? От це правильно, що підштовхують до визначення в цих темах, чи ні? Я гадаю, що в даному конкретному випадку скоріше ні, бо чому? Бо є міжнародне право, да? Угу. От, ось все. І Крим має. Тобто так, тут так, виходить, що ніби залишають сумнів, так би мовити, що можна не досягти, ну давайте тоді закриємо очі, так? Так, да, тут знаєте, да, то як воно скидається на що? На те, що це, теж ніхто ж прямо не говорить, да, про те, що давайте да, не дамо, визнаємо врешті-решт Крим, тобто за Росією, да, тобто це чому? Тому що це постріл самого себе, да, однозначно з політичної точки зору, так напряму так сказати, серйозному політику в Сполучених Штатах. Але от самі такі, і в принципі, да, і не говорять про те, що да, це визнати, але от сама по собі, саме по собі таке припущення, що отак от можна зробити, це так би мовити, да, от як там лисичка з казочки, да, а пусти мене, я хвостик тут погрію, да, ой, давай я лапку ще засуну. Да, це от саме такий, можливо, це і частина такого. Просування, да, цієї ідеї, що обмеження допомоги поступово і виходу, да, взагалі із Сполучених Штатів, із серйозного, да, з протистояння з Росією. Це можна припустити. Хоча, до речі, я теж, надто там якось песимістично в даному конкретному випадку дивлюся на речі, але, так. Чому пане Дмитре, ну от якщо песимістично, так би мовити, цю лінію відтінити дещо і продовжити, то історична паралелі з трьома поділами Польщі теж не одномоментно відбувалося. Там в кілька десятків років між кожним із них була відстань, так, але от від'їдали і від'їдали поступово по великому шматку території країни, яка існувала, а потім тривалий час вона не існувала і відновлювала свою державність тільки згодом. Ми такого точно не хочемо для України.